Ми у Кам'янці-Подільському, вдома у Віки Обламської і Яни Халамандри. Нещодавно у житті дівчат відбулася важлива подія, про яку ми поговоримо, і не тільки про цю подію. Вітаю вас, дівчата! Доброго дня! Кітя, я тебе дуже сильно люблю, і ти постійно питала, коли настане цей момент, і я думала, напевно, коли буде підходящий час. Але війна показала, що підходящого часу не буває. Я точно знаю, що я тебе кохаю, і точно знаю, що хочу кожен день свого життя провести з тобою, адже ти наповнюєш його змістом, наповнюєш його своєю посмішкою, яка робить мене дійсно щасливою. Скажи, пожалуйста, ти одружишся зі мною? Ви, Віко, освічилися Яні. Було діло. Ми побачили, як це відбувалося. А чи знала Яна, що на неї чекає? Ну, по-перше, дуже дякую, дуже приємно. Тому що ну, не очікувалось, що це набуде все такого ажіотажу, бо то ж все готувалось просто як для найкращої людини. Така дуже важлива подія. Допомагали всі друзі, всі були соучасниками цього такого маленького приємного преступлення. Тобто знали всі, крім неї? Я. Всі. Я ні про що не здогадувалась. Всі знали. Всі знали, кому куди відійти. Йти, коли що стати, кому що коли подати, хто звідки знімає, тільки вона одна не знала. Тому в неї була така щира, справжня реакція. Ну і, в принципі, там на відео навіть видно, як радіють за нас наші друзі, тому що вони теж дуже довго-довго цього чекали. А які були ваші відчуття, розкажіть? Ну, по-перше, я взагалі цього не очікувала. Якби я, можливо, очікувала щось, то я би якось морально підготувалася, і в мене би не була така криклива реакція, бо я просто, якщо чесно, була шокована, і я була дуже щаслива від того, що все сталося саме так. Про цю подію дізналися не тільки ваші друзі. Для чого ви це зробили так гучно, про це сказали, ну, на весь світ? Бо того, що, по-перше, у нас таке кохання, що про це має знати весь світ, у нас таке велике щире кохання. А по-друге, ну, насправді не було на меті зробити це якоюсь публічною штукою. Mm-mm. Просто ми опублікували це як частину якоїсь от нашого життя, нашої події для людей, які, ну, у нас є якась певна кількість своїх фоловерів, які за нами слідкують, які тішаться разом з нами нашим гарним подіям, плачуть разом з нами, коли трапляється якесь горе, і таким не поділитися ми просто не могли. А все, що сталося далі, то не ми. Звісно, то вже ті, хто давав цьому оцінку і висловлював своє ставлення до цих подій. А як ваші близькі це сприйняли? Про це всі наші близькі знають. Ну, ми вже надто довго разом, щоб для когось це була якась така дуже неочікувана подія. Навпаки, всі цього очікували, дуже багато разів підколювали, коли. І, ну, от так. Тому нас всі підтримали. Ну, я не знаю, ми не чули в свою адресу, в очі від людей жодного негативу, жодного. Коли це відбулося, ця пропозиція, всі бігли нас обіймати, всі бігли нас вітати. Це була така радісна святкова атмосфера, нас вітали люди, яких ми навіть, ну, фактично і не знаємо. Ми просто були разом на весіллі, але вони за нас тішились. Мені здається, це дуже хороший показник толерантності. І потім такої. На відео було видно, як люди під час пропозиції стояли, плакали, обнімалися. Ну, це було дуже неймовірно. Сприймати чи не сприймати – це, ну, право кожного. А для вас наскільки важлива реакція суспільства? Важлива реакція людей, які вас не знають, наприклад? Ну, дивіться, я висловлю свою думку так, щиро. Так, так. Мені здається, це взагалі якась дуже абсурдна позиція – паритись за думку людей, яких ти навіть не знаєш. Ну, вони не можуть ніяк вплинути на плин мого життя. Тобто те, що вони мені напишуть поганий коментар, не зробить мою каву зранку менш смачною, розумієте? Моє життя буде точно так само продовжуватись, а людина просто сама себе закопує в цьому негативі. Тому тут все питання фокусу уваги. Я не фокусуюсь на цьому негативі, я фокусуюсь на тих приємних словах, яких також є дуже велика кількість. От все. А для вас, Яна? Мені взагалі все одно, хто що думає. Я, в принципі, вирішила, що буду жити так, як мені хочеться. Бо коли я помру, всі поплачуть і більше про мене не згадають. Того буду жити так, як хочеться. Кам'янець-Подільський, ну,
таке не дуже велике місто, прекрасне місто на Хмельниччині. Але хто тут у вас серед ваших неприхильників? Неприхильників? Ой, не, дивіться, давайте, я просто, ну, якось... Прям підставляти людей під якусь певну категорію, мені здається, це трошки грубо. Як ви їх назвете? Я їх назву люди, які мають свою думку, з якою я не погоджуюсь. Отак. Бо тому, що я, чесно, поважаю кожну думку. Хоча, насправді, я вам скажу чесно, найбільш яростно, от мені, я відчуваю їх як армію, вони прям обов'язок виконують, знаєте, вони прям ідуть і всі в місті пишуть прям одинакові коментарі. Ви будете прокляті, Содом і Гомора, Бог від вас відмернеться і тому подібне. І нав'язують якусь таку релігійну позицію стосовно цього питання. Я не бачила просто, щоб там якась людина така просто писала, що от там мені це не нравиться, ну і все. Більшість це були такі, вас Бог там всіх. Пекло. В пекло, так. Да. А, все, всі в пекло. Я думаю, якщо я попаду в пекло, то це ж моя проблема. Ну, давайте вже так. Якщо вже дивитись на цю ситуацію з такого боку, то і це теж моя проблема, яка нібито не має вас зовсім обходити. А в основному, до речі, якщо були і коментарі негативні, то люди виражали їх так, типу, мені це не подобається, але це ваше діло. Або ще був такий тип коментарів, я це не підтримую і я проти того, щоб це було в публічному просторі. Ну, тобто так, досить толерантно, стримано, з повагою і зрозуміло, і аргументовано. Ви на своїй сторінці написали, це було, здається, 22 червня, якщо не помиляюсь, цього року, що ви 5 років разом і ви дуже щаслива людина, і ці 5 років – це суцільне щастя. Я без перебільшень можу сказати, що це були найкращі 5 років мого життя, бо зі мною поруч людина, яка робить кожен мій день особливим. Я відчуваю турботу, любов і все те, чого без чого мені було б дуже погано жити. І тут треба розуміти таку насправді просту річ, що в нас сама звичайна пара. Все незвичайне – це ну, люди роблять нас якоюсь незвичайною парою, нетрадиційною. Для нас, для наших друзів, ми абсолютно традиційна пара, в яких обичні сімейні проблеми, що приготувати їсти, платити за комуналку, робити якусь роботу, десь заробляти гроші. У нас бували якісь складні періоди, і в певний момент ми дійшли до того, що класно, коли є фахівець, який допомагає тобі вирішувати твої питання. І ми 1,5 року попрацювали з сімейним психологом. Але якщо ти це бачиш, ми тебе до сих пор любимо всім своїм серцем. Да, тому що вона дуже дала нам велику кількість таких механізмів, якими ми досі впевнено і вправно користуємося, вони дають свої результати, і тому у нас, ми можемо посваритись, тако, погристися, в шутку потім це все перевести, потім вона каже, а я ще обіжаюся. Я кажу, да, я просто вже не в курсі давно. Вот так, тому у нас все лайтово. Як у будь-якої пари, хатні клопоти. Чи маєте ви якісь певні обов'язки в однієї і в іншої, чи ви все разом робите? Ну, ми робимо все разом. Якщо я десь там на роботі, в мене замовлення, я знаю, що я повернусь додому, тут буде точно чисто, тут буде приготовлено їсти, якщо Яна в цей час також матиме можливість це зробити. І у нас якось все дуже... Не вимушено і без обов'язків. У нас якось все гармонійно, природньо, автоматично спрацьовує. Чим ви займаєтеся в житті? Чим ви заробляєте на життя? Всім. В хорошому розумінні цього слова. Ні, насправді ми достатньо працьовиті люди. І ми можемо там по 8-10 днів там практично без сну лупашити десь за кордону, 7 днів вести машину. І ну, для нас це не дуже велика проблема. Працюємо, фактично, основний мій вид зайнятості особисто – це я проводжу різні класні події для людей, свята, весілля, там, дні народження, церемонії і тому подібне. Займаюсь дизайном в тому числі. Ну, от так. Більше в мене всяка робота в інтернеті пов'язана або веду весілля. Я займаюсь підбором, пригоном, перегоном машин. Взагалі обожнюю автомобілі і дуже люблю їздити. І взагалі для мене відвідування якихось нових країн, нових міст, знайомство з новими людьми – це те, без чого я не можу жити. Ну і ще я фотограф. Віко, ви, освічуючись Яні, згадали про те, що одним із таких аргументів зробити це, ну, практично негайно, стали ці часи нелегкі війна. Давайте поговоримо про
дійсно про серйозні речі. І чому саме ви так сказали? Я поясню свою позицію. Це стосується певним чином і юридичної сторони цього питання. Чому? Тому що, дивіться, ми живемо зараз в дуже складний час. В час, коли гинуть люди. Гинуть дуже молоді люди. Гинуть люди, які кохають один одного. Гинуть люди, які вже не бояться вголос сказати, що вони мають якісь не такі вподобання, які звикло бачити суспільство. І дуже страшно, що ці люди, вони не мають ніяких от юридичних оснований. І коли я це говорила, що от зараз такий час, я хвилююсь, а я знаходжусь тут. Ніхто не дає гарантії, що ну, в цей будинок не прилетить ракета. Да? В будь-який день, в абсолютно будь-який день. І тому, поки я тут, поки в мене б'ється серце, я буду робити те, що воно мені підказує. Того воно мені підказало, що Віка, ти півтора года вже просто потеряла. Надо було робити це ще 26 лютого. Отак. А ви як вважаєте? Чи на часі говорити про ці, ну, для нашого суспільства достатньо непрості питання саме під час війни? Ну, я вважаю, що любов, вона завжди на часі. І коли людям двом добре, то вони мусять про це говорити. Тому що вони хочуть поділитися цією радістю і цими емоціями. І дуже взагалі приємно зараз, що дуже велика кількість людей починають публічно говорити про свої почуття, про своє кохання. І я думаю, що саме ось цією публічністю, тим, що ми просто не очікували, що це відео набере такого резонансу. Це означає тільки одне, що це питання дуже актуальне є для багатьох людей, що дуже багатьох це питання турбує і обходить зараз на даний момент. І я думаю, що чим більше буде це питання в публічності обговорюватись, в медіа підніматись, тим більше буде толеруватися суспільство. І тим швидше ті, хто знаходяться на фронті, ті, хто знаходяться в тилу, вони матимуть змогу оформити свої стосунки хоча б якось і мати якусь юридичну основу один до одного, а не бути просто кимось. От про юридичні підстави. Саме про це йдеться у законопроєкті номер 9103 про інститут реєстрованих партнерств. Ініціатором цього законопроєкту стала Інна Совсун, народна депутатка. Цей закон передбачає можливість реєструвати цивільне партнерство для різностатевих та одностатевих пар. І після держреєстрації партнери отримують статус близьких родичів, а саме члена сім'ї першого ступеня спорідненості. Чому про це зайшла мова? Тому що, як ви сказали, на війні люди, які кохають один одного, одної статі, і коли з кимось із них стається біда, хтось гине, чи хтось отримує тяжке поранення, інша людина з цієї пари не має абсолютно ніяких прав не відвідати в лікарні тяжкохворого, не отримати тіло для захоронення, не отримувати ніякі пільги. У мене таке просто питання, а що робити в тому випадку, якщо от в людини немає нікого? Є тільки ось ця людина, яка юридично не може ніяк вплинути на ситуацію. Чому держава не розглядає? Не держава, я думаю, що це ми не маємо брати державу в цілому. Є якісь певні особи, які б мали нести розуміння і відповідальність за всі ці ситуації. Чому, ну, тобто, що відбувається тоді? Це людина, це громадянин нашої країни. От мені б дуже хотілося почути відповідь на таке питання. Напевно, про це мають думати ті, від кого залежить вирішення цього питання, бо ми не можемо дати на це відповідь. Відсутність такого закону, наскільки дійсно вона ускладнює життя в мирний час і військовий? Вона ускладнює життя в будь-який час. Я поясню чому. Є велика проблема ЛГБТ-пар. Знаєте, яка? Це несприйняття їхньої позиції їхніми рідними. І давайте з вами просто уявимо ситуацію, що, от, наприклад, ми з Яною проживаємо разом уже 5 років. Ви ж розумієте, що це фактично усе наше усвідомлене життя, як дорослої людини, як особистості. І якщо, не дай Бог, зі мною щось трапиться, ця людина не матиме права навіть похоронити мене так, як, можливо, я їй це сказала, якби я це хотіла, правильно? Тому що вона юридично, мені ніхто. В той час мене заберуть люди, яких я там, можливо, не бачила десятиліттями, яких я фактично не знаю, бо вони мені якісь там родичі. Це абсурдно. Це навіть звучить абсурдно, тому що вони мені хтось там по документах. То дайте мені можливість зробити цей документ з тою людиною, яку я обираю. От і все. Мені здається, насправді всі ці пари, вони просять дуже-дуже мало. Дуже мало. Дайте нам можливість жити, як усі люди. Все.
Доводилося чути висловлення людей, пересічних людей, про те, що занадто багато уваги цьому приділяють ті, хто про це говорить. Як вважаєте? Чи забагато уваги? Я думаю, що навпаки замало, якщо цей закон все ж таки до цих пір не прийняли. Ось. І якщо він досі залишається настільки актуальним і настільки потрібним для дуже великої кількості людей. Мені здається, так, це, знаєте, це такий наратив. Є люди, які говорять фрази, які зручно говорити, бо вони їх звикли говорити, навіть не вкладаючи в ці слова жодного усвідомлення чи суті. Я вам скажу чесно, на власному досвіді, я з такою кількістю гомофобів зустрічалася, які мені в очі казали: «Віка, я все життя плювався». Каже, а зараз міняю свою думку. Я кажу, так а чого ти плювався? А виявилося це дуже просто. Він ніколи особисто не спілкувався з людиною, яка має якісь певні традиційні погляди на життя. І коли йому випала нагода, не будемо там прикріплюватись до якихось осіб, випала нагода поспілкуватись, люди змінюють свою думку. Тому що вони вбачають в тобі не твою сексуальну орієнтацію. Перед ними стоїть не людина, яка розказує, чим вона займається і з ким у ліжку, а перед ними стоїть якась певна особа. І люди часто змінюють думку, правда. Пані Інна Совсун також немає таких райдужних сподівань щодо прийняття закону, про який ми говорили раніше, тому що і в Верховній Раді немає такого розуміння достатнього. А самій пані Інні навіть погрожують. Що буде, якщо не приймуть цей закон? Його приймуть. Питання часу. Питання не, що буде, коли його не приймуть, питання, коли його приймуть. Наше суспільство – це надто сильне суспільство, щоб прийняти відповідь «ні» від своєї влади. Ми, я думаю, вже неодноразово ставали свідками того, як нам здавалося, що нічого не зміниться, а українці брали і все міняли. Тому я вірю в силу нашого народу, я вірю в адекватність більшої кількості людей, я вірю в те, що це питання часу, тому що кохання неможливо заборонити. Будьмо чесними, в мусульманських країнах, де заборонено тотально все, також є такі випадки. Просто це не означає, що їх нема, бо про них не говорять. Вони є, просто про них не можна говорити. Хочу вас запитати, діти в таких сім'ях, як ви бачите для себе це майбутнє? Я вважаю, що неважливо, який біологічний склад сім'ї, важливо, яка атмосфера в цьому такому маленькому соціумі. Тому що є мільйони прикладів, де виростають прекрасні люди, коли їх вирощує бабушка. Бабушка, це ж ненормально, правильно? Це ж не традиційно. Чому ми тоді не ходимо під двері до бабушок і не кричимо, що вони рушать судьбу цим дітям? Як вони сміють? Чого їх не вирощують батьки? Давайте зараз напишемо петицію, хай повернуть всіх, хто на заробітках. Срочно вертаємо, чого діти не в сім'ї? Де, чого не вілюються сімейні цінності? Дуже якась абсурдна історія, правда? А діти... Ми живемо в 21 столітті. Ера нанотехнологій. І завести дітей можна дуже великою кількістю різних способів. Починаючи з... ЕКО? Так, з ЕКО. Усиновлення. Ви готові до цього? Ну, чи готові, я б не сказала, що прямо зараз готові. Ми до того, щоб собаку завести, готовились стільки років, що... Ну, у вас навіть дві є собаки. Так, доготовились. Перевиповнили план. Так. Просто ми до цього підходимо дуже відповідально. У нас, слава Богу, це не може вийти випадково. І ми розуміємо, що ми маємо бути готові не тільки морально, ми маємо бути готові фінансово. Це дуже важливий крок, я вважаю. Бо дитина потребує насправді, ми так вважаємо, наша сім'я вже можна так гучно назвати, так вважає. Дитина потребує не тільки грошей вдітися і поїсти, і факту того, що у нього є родителі, які приходять там колись на батьківські збори, а дитина потребує більше твоєї уваги, любові, турботи, розвитку. Дитині значно цікавіше один день в тиждень провести класно з батьками, поїхати відпочити, може якісь сімейні традиції, там, рибалки, ще щось, чим бачити кожен день батьків, які заліпають в телефон. Зважаючи на той
хейт. Чи не виникала у вас думка залишити Україну і поїхати туди, де з більшим розумінням будуть ставитися до ваших стосунків, до ваших почуттів? Ну, така можливість була у всіх. На початку війни абсолютно вся наша компанія виїхала з України, ну, крім хлопців, звичайно. І всі мої подруги казали, що ви ненормальні, тому що я хотіла поїхати з ними. Але Віка сказала, що вона, ну, ні при яких обставинах, вона звідси не вийде, бо якщо вийдуть всі, як ти казала, то хто буде тут? І я казала, що поїхали, вона каже, хочеш, бери машину, їдь. Я розуміла, що там дуже великі черги, і я просто приїду на чергу, поплачу і приїду додому, тому що... Ми одне без одного, ну, не можемо. Ви запитували, чи не хотіли би ми виїхати за кордон, де це більш прийнятно, де вже є легалізація. Я думаю, що цей закон в будь-якому випадку приймуть. Просто це питання часу, бо якби ми так не вважали, ми би тут не жили. А так ми живемо тут. І... Бо ми дуже впевнені в Україні і в українцях. Як ви долучаєтеся до цієї справи перемоги над ворогом? Ми були в серпні в Донецькій області, відвозили з друзями автівку. В принципі, ми завжди допомагаємо. Ми завжди допомагаємо. Це вже завершене речення. Ми завжди допомагаємо всім, чим можемо, і багатьом людям, яких ми просто навіть не знаємо, які до нас звертаються. Це в більшості наші підписники з нашого міста чи з нашого району, яких родичі служать, і в них потреба. Ми не закриваємо якісь великі питання, ми не збираємо на тепловізори, от, ну, машину тільки от завезли. І то це збирали друзі, ми просто возили. Ми закриваємо більше такі якісь малі питання, які ми можемо подужати, навіть не звертаючись до людей, не збираючи кошти. Якісь там відправити турнікети, якісь тактичні перчатки, пару пар надо, там хлопцям носків, там якісь сігарети, там, ну, тобто якусь там комусь треба розгрузочку. От якісь такі ми постійно намагаємось закривати. На початку війни, звісно, перших там 5 місяців це була просто божевільна робота в день і вночі. Наш будинок кілька місяців ми просто там спали, бо то, що все інше, це був такий великий склад. І ми їздили, спали під кордоном по 12 годин в машині, забираючи ту гуманітарну допомогу, їздили в Тернопіль забирати допомогу з Італії. Тут розвозили всім людям адресно по домам, передавали почтою людям, які були з переселенцями, але не могли там, вони були десь вдалеко, глибоко в селах, і не могли там знайти ніяких волонтерів для підтримки. Про що ви мрієте найбільше зараз? Перше, що спало на думку, я дуже хочу попасти в Академію Формули-1. От мені дуже подобаються ці всі гонки. Раніше я це все випробовувала на дорогах загального користування. Слава Богу, нічого не сталося, але прийшов розум. Більше я так не їжджу і вам не раджу. А ви, Віку? Мрія? Мені здається, зараз в усіх мрія одна, вона дуже проста і всі над нею працюють разом. Хочеться, щоб було в мир. Хочеться, щоб повернулися хлопці, тому що і наші друзі зараз там. Хочеться, щоб вони були вдома. Хочеться, щоб не вмирали хлопці. Хочеться, щоб сім'ї були цілими. Хочеться, щоб діти з татами росли. Хочеться, щоб закінчилась війна. Саме більше.